Україна здавна славилася своїми героями – від козацтва і до сучасних захисників, які виборюють перемогу над окупантом. У Палаці культури міста Луцька для дітей військовослужбовців організували зустріч із дитячою письменницею, яка своїми казками надихає маленьких читачів вірити у дива, а українські супергерої, як казкові, так і справжні, найкращі. Понад 250 школярів Луцької громади, чиї батьки захищають країну від ворога, відвідали літературну зустріч з письменницею Юлітою Ран, яка повертає дітям віру в чудеса. Проте в сучасних дітей – нові герої – їхні батьки. Наш український козак – найкращий. Мій тато воює вже дуже багато разів, то ми в нього всі віримо. Про що ти мрієш? Щоб війна кінчилась, щоб вся Україна відбудувалася, і щоб всі воїни повернулися, всі тати до своїх домівок, і всі вірять в наших воїнів. Через війну діти втратили безтурботне дитинство, тож неабияк потребують уваги та підтримки. Особливо тішать приємні подарунки. Сьогодні ми організували гарний, можна сказати, літературний день для наших діток-військовослужбовців, для того, аби вони відпочили, поринули у казки, поринули у чарівні історії. І, власне, сьогодні, після вистави, після розважальної програми для них, ми будемо їм дарувати від фонду «Ігоря Палиця тільки разом» книжечки, чарівні історії про козаків, для того, аби вони могли вже вдома з батьками розглядати гарні малюнки, для того, аби вони могли читати ось ці справді чарівні історії і поринати у світ козацтва. Педагоги кажуть, що виховувати любов до українського варто, а наш Котигорошко, Мавка чи козаки нічим не поступаються іноземним супергероям. Потрібно популяризувати саме, я вважаю, наше українське. Ми стараємося нашим діткам присвячувати, щоб вони більше читали саме українські книги, особливо ми визволичуємо наших хлопців. Все робимо для наших ЗСУ, так як і волонтеримо, і ми дуже часто порівнюємо їх з козаками. От, наші дітки дуже часто і малюють наших хлопців як козаків, так. Діти в захваті від спілкування та знайомства з письменницею. На годину часу вони повернулись у веселе дитинство з казками та виставою. З дітьми і з підлітками треба розмовляти, їх треба слухати, з ними треба дуже чесно, дуже щиро говорити, бо вони абсолютно все розуміють і вони дуже реагують саме на фальш, на якусь неправду. Тому, якщо ми будемо з ними чесними, не будемо від них нічого приховувати і можемо з ними говорити навіть на складні теми – війна, смерть, на найскладніші теми – це буде чесно і правильно, і тільки так можна будувати діалог і заохочувати дітей до читання, до спільної творчості, до самостійної творчості, просто до плідного якогось життя. Кожен присутній отримав на згадку книгу української авторки, яку можна не лише прочитати, а послухати аудіоверсію перед сном. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.